знаєте, про боротьбу, я завжди казав, про боротьбу з контрабандою можуть говорити тільки ті, хто займається контрабандою, або ті, хто з нею бореться. Остальні, це все буде, будемо казати, піар і більше нічого. Анонсовані паном Гройсманом «Чорні сотні» діють? Я їх не бачив. Хоч голубі, хоч чорні, мені все рівно. Значить, чи якусь, я читав, створювали міжрегіональні митниці і тому подібне. Справа в тому, що... Не бачили, тому що їх нема, чи просто ще часом? Я не бачив, хай приїжджають, у нас не виїжджають комісії гласні, негласні, з різних спецслужб, на які багата країна, як Україна, як ніхто інший. Значить, провіряють, ходять, що-то провокують, пропонують. Даже до мене там приходять, я вже в дані такі, будемо казати, якісь... уродливій формі боротьби з корупцією, навіть нікого не запускаю в кабінет, виходжу в коридор. Всі приходять, я хочу інвестора прийти, я розумію, що тут потрібно якісь відкати, третє, десяте. Я кажу, а де інвестор? От що ти прийшов? Де інвестор? От приведи інвестора, ми його направимо в управління зовнішньоекономічних зв'язків чи управління транскордонного співробітництва. Вони з ним попрацюють. Причому тут я? От він як ушов, так пішов. От сьогодні головне записати, викинути вам в ефір, і тоді вся Україна буде казати, от бачите... Москаль на сьогоднішній день корупціонер. Ну, пане Москаль, про вас не було такого. Ну, не було, але я кажу, що такі намагання, абсолютно, якщо це робиться, то це потрібно робити професійно. Якщо не вміють професійно, ну, послухайте, я був 3 рази заступник міністра внутрішніх справ, 1 раз заступник голови Служби безпеки України. Ну, якщо такими дурницями до мене присилають якихось провокаторів, ну, я рахую, це самий низький рівень професійності тих, хто їх назначав і хто їх підбирав. Я думаю, тими викликами і тими бандами, які ходять, ну, то вже чорна кошка, мені кажеться, просто як піонер в коротких штанішках порівняно з тими бандами, що сьогодні орудують в деяких областях України. Ну, по оцінці роботи Хаті Деканідзе десь зрозуміла картина, як ви її оцінюєте. Стосовно роботи пана Саакашвілі і те, що йому вдалося чи не вдалося досягнути на посаді голови Одеської обласної адміністрації. Пан Саакашвілі, ідучи на цю посаду, мав прекрасно розуміти, що в нього не буде більше прав, чим є в мене. Бо ми працюємо оба по одному закону про місцеві державні адміністрації. Тому, ну, явно, якби я з голови обласної державної адміністрації десь пішов в високогірне село Рахівського району на посаду голови сільської ради, а вів би себе так, як голова обласної державної адміністрації. Ну, от так я би коротко тобто відповів. Тобто це закономірно, так, такий це результат? Це закономірно. Або вже, якщо нема вищої посади, то вже вийти по червоній доріжці, значить, йти в політику, йти в бізнес, йти на викладацьку роботу. Сьогодні було би бажання, роботи є повно. Значить, ну, не нижче опускатися, ну, я вважаю, що це була його помилка, значить, ну, і що привела до такого, а як людина емоціональна, привела до емоціонального сриву, емоціонального вибуху. Ну, от зараз якраз він заявив про втілення власного політичного проєкту. От як це ви думаєте? Це його право.
Які перспективи у нього? Ну, особисто в нього немає, тому що... Так, в його політичної сили, скажімо так. Політична сила, ну, як вам сказати, вибори будуть і президента, і Верховної Ради в 19-му так. році. Ще до 19-го року, господи, ці рейтинги будуть падати, підніматись, мінятися, все буде... Основа всьому буде економіка. Якщо економічна ситуація покращиться, будуть одні рейтинги. Економічна ситуація погіршиться, будуть інші рейтинги. Все воно пов'язано і все воно тримається. Основа всьому є економіка. Ні партії, ні громадські організації, ні релігійні організації, ні всякі другі активісти, вони з цим не справляться. З цими викликами, які сьогодні є в Україні, може тільки справитись економічний підйом. Ну, зараз якщо він буде... Буде добре. Якщо його не буде, буде погано. Ну, зараз якраз був опублікований рейтинг політиків, там провели дослідження невелике, і навіть Юлія Тимошенко перемагає Петра Порошенка у другому турі і в першому так само набирає більше. Після американських виборів я не вірю в всі соціологію. Так? Та соціологія це є, ніхто даром не ходить і не проводить соціологічні опитування. За кожним соціологічним опитуванням стоїть якась політична партія чи політична сила, яка фінансує соціологічну службу. Значить, тому, якщо проплатила провладна, значить, на першому місці буде провладні кандидати. Проплатили хтось з опозиційних, на перших місцях будуть вони. Я зрозумів. Нещодавно Закарпаття відвідав міністр інфраструктури Володимир Омелян. Як пройшла ця зустріч і що конкретно вдалося вирішити? Ну, можливо, основне, основне зорієнтувати. Я рахую, якщо нам удасться, я не кажу, що це в нього, він мені показував, в нього є мандат Кабінету міністрів на підписання угоди між Ексімбанком Угорщини і під гарантії уряду України на 50 мільйонів євро на будівництво, на то, щоб європейська дорога, автобан Е3, він дійшов за 20 кілометрів до Лужанки. І далі він став. Значить, перша українська сторона не визначилась, де він піде. Або він піде через Дейду, населений пункт, чи піде через Лужанку. Значить, все-таки, чому ми просили? Бо міністр мав прийти і чітко сказати, що ми підписуємо там. Дейда, чому вона нам вигідна? Перше, вона напряму, ми не заходимо у Берегово, вона йде по полям, там немає абсолютно ніяких населених пунктів. І вона виходить на трасу Берегово-Мукачево. Явно вона буде теж розширятися і з'єднає Е3, тобто М3, вибачаюся, М3 з'єднає з Київ-Чоп. Цих грошей хватить і на будівництво. Да, угорці беруть за свої гроші збудувати спільний контрольно-пропускний пункт на новому переході Дейда. Також зробити об'їзну, щоб розгрузити Мукачево від грузового, легкового, транзитного транспорту і тому подібне. І ми лишимо Лужанку для автомобілів легкових, для бусиків і так далі, а Дейда більше буде працювати на фури. Я думаю, що біля, коли це буде, ну, більше 80% всіх грузових
перевезень якраз попаде, тому що з тої вже міжнародної траси вже виходити все. І на Угорщину, і на Словаччину, і на Австрію, і на Італію, і на Францію, і на Великобританію. Куди тільки не хочете. А що сказав міністр все-таки? Буде в Дейді? Дейді, да. Тобто це вже прийняте Дейді, рішення? Да. Прийняте рішення. Значить, це про це прийняте рішення буде сказано під час візиту прем'єр-міністра. Пана Гройсмана, значить, прийнято рішення, що уряд бере на себе обов'язки щодо кредиту і дає урядові гарантії. Я думаю, це саме основне. Ну, остальні питання, якщо вони всі вирішаться, щоб добудувати там кусок і відремонтувати вузьку колію до Мукачева і запустити... Угорці дають, бо у нас вже своїх хундаїв немає, і вони не приспособлені до залізниці Угорщини, щоб Мукачево-Будапешт, ну і продлити Київ, Львів, Мукачево, скоростний потяг, який би їхав сюди. Хундай, який зараз кінцева зупинка Львів. Ну, це, якщо це буде дуже добре і для Закарпаття, і для України, і для жителів Закарпаття, і для туристів, і для гостей. Я думаю, буде добре і для Угорщини, буде добре для всіх. Це питання абсолютно сьогодні. Зробити прекрасну інфраструктуру у вигляді доріг, у вигляді залізничного сполучення. Ну, транспортні взагалі артерії – це як артерії для економіки. І зазвичай ті міста, які поряд, то вони краще себе почувають. Так, так ні, зараз ну явно там вже будуть ріст. Кругом Дейди, явно виростуть і готелі, так, і заправки, так, і піцерії, і ресторани, і кафе, і все буде. Все правильно, от ви сказали, і що йде до Дейди. І базарчики, і сувеніри, і що, тільки, ну це... Ну, це ріст, це завжди це ріст, так. І от ви кажете, що до Дейди буде йти, так, тобто там буде певне зростання економічне, принаймні можна очікувати так само до Мукачева, а от Ужгород якось залишається осторонь. Чи а чому не будуть проблеми в Ужгороді? В Ужгороді от, у нас є контрольно-пропускний пункт на Словаччину. Чому ми, що нам так далеко до Чопа, чи десь далеко поїхати, чи до тої ж Лужанки, чи до Дзвінкового, чи до Вілка? Це нам не недалеко, є абсолютно. Але фури будуть йти тепер через Дейду і сюди не будуть заїжджати. Ну і що вони будуть все рівно йти через територію Закарпатської області. Я зрозумів. Добре. Ми є тільки Ужгород, є тільки адміністративним центром сьогодні Закарпатської області. Ну, хотілося б, аби не тільки. Для, ну, принаймні, для Ужгородців. Ви хочете, щоб... Ні, в нас є всі об'їзні дороги, так що нам нічого тут не грозить, якщо ті контрольні пропускні пункти не будуть справлятися. І кожен буде, ну, хто вибирати, яким шляхом йому краще йому швидше буде йти, і як швидше йому проїхати. Ви згадали про візит пана Гройсмана. От загалом за останні 2 роки, так, десь у нас тільки президент був один раз, коли вас призначав. Більше нікого з високопосадовців не було. І якось так історично мало хто їде в Закарпаття. З чим це пов'язано? І коли має прем'єр-міністр відвідати наш край? Чи відомо вам? Ну, ви знаєте, з чим це пов'язано? Київські ЗМІ, я не кажу, що наші ж прекрасно знають ситуацію, яка є на Закарпатті. Ну, накручують вищих посадових осіб і створюють у них фобію щодо Закарпаття, як якихось сепаратистів, значить, якихось там, які хочуть якийсь зробити заколот, зробити Закарпатську Народну Республіку. Так навпаки треба їхати і говорити. План Суркова,
Значить, да, і чуть не Медведчук тут у нас день і ніч сидить в Закарпатті, і ніхто його не бачив і не чув. Ну, все це, нема такого дня, щоб до мене не приїжджали центральні телеканали, присилали групу, і як це так? От і надписи на угорській мові, і люди говорять на угорській, і в школи на угорській. Ну, як будто це відкрили Америку, ну так школи на угорській, на румунській були при Радянському Союзі. І на угорській мові була національна програма при Радянському Союзі. Це незалежна Україна не видумала, вона просто розширила кількість національних програм мовами національних меншин на цьому. Я родився в Чернівецькій області, в нас завжди румунська програма була з того часу, як появився телевізор в Радянському Союзі. Ну, от є хтось щось хоче, або це непідготовленість професійна, або от їм потрібно якісь такі факти показати, значить, оцей Йовбік, що він тут такий має вплив і підтримку, і тому кажу. Я кажу, йдіть подивіться дурнів в наших політичних партіях і різних рухах в Києві більше, чим того Йовбіка, якщо взяти їхніх членів по всій Угорщині. Ну, подивіться трошки на реалії. Ну, тим не паче, завжди хтось хоче когось створити ворога. І явно, я думаю, що це відображається і на поїздках вищих посадових осіб. Ну, приїхав пан Омелян, я його в кінці спитав, ну що, брат, тебе хтось тут обідив? Чи були? І приїхав заступник держсекретаря Міністерства економічного розвитку і торгівлі Угорщини. З тої сторони прибуло все керівництво, коли ми були на Дяково, повіту Сату-Мари і повіту Марамуриш. Кажу, ну немає нічого тут такого. Ну, тим не паче, попробуй доказати, що ми тут не такі, як всі, що ми якось там по-другому думаємо. Да, в нас дуже низький процент контрактників. Ну, я ж не можу брати за руку і приводити у воєнкомат і сказати, оцей буде служити по контракту. Це не є мобілізація. Це, зрештою, у нас це є область. Вільний вибір людини, де йому працювати і тому подібне. Зрештою, у нас найменша область. От. А що з цього приводу думає президент, і як часто ви з ним спілкуєтесь? Чи маєте таку нагоду? От, чи він не вважає те, що тут якийсь край сепаратистський? Та ні, він не вважає, абсолютно, ну, він ж не може, будемо казати, якийсь робити вплив, як і ми тут ніякий вплив не робимо на засоби масової інформації Закарпаття. Ну, пишуть, ну, мало що пишуть. Дехто вірить, дехто не вірить, третій сміється, четвертий в коментарях просто жартує з того всього. Ну, давайте будемо казати, що демократія в засобах масової інформації має свої плюси, ну і часом має свої мінуси, коли вона потрапляє до рук недобросовісних власників. Ну, але тим не менше, президент і прем'єр поки що не приїхали, але очікуємо на прем'єра, я розумію. Будемо чекати, що ж нам лишається робити. Ну, має ж хтось оголосити про те, що буде пункт пропуску в Дейті, так? Буде в нас в п'ятниці пан Кучма, Леонід Кучма, але він приїжджає як голова благодійного фонду «Україна», Віршавську музичну школу, він дарує школі сучасний рояль, якого там не було, значить, і приїжджає особисто вручити, значить, і це так. Це буде в п'ятницю, тому запрошуємо і
телеканал ТИСА теж приєднатись до такої акції. Ну, як би не було, це екс-президент України, тому думаю, що телеканал ТИСА так відреагує на це. Давайте йдемо далі. Я чому взагалі згадав про президента Порошенка? Тому що під час того, як він представляв вас в липні 2015 року, він вам дав повний карт-бланш стосовно того, стосовно кадрових питань, скажімо так. І от нещодавно з'явилася інформація про те, що все-таки Роман Насіров, голова Державної фіскальної служби, вирішив замінити начальника Закарпатської митниці, так, без, я так розумію, вашого погодження. Чи так це є, і як ви це сприймаєте? Я це сприймаю як велику дурницю, яку робить Державна фіскальна служба, значить, на чолі з паном Насировим. Туди прийшов з Вінниці Нікій Продан, бувший керівник Вінницької митниці. Ну, я їм казав, що хлопці, ви можете міняти кого хочете. Ну, не помінявши мене, ви не достигнете абсолютно ніякого результату. Тому така, будемо казати, от тупа, значить, у них якась мрія. Значить, а як її зробити, вони чітко не знають. Оце якомусь там мажору підписали наказ, значить, ну і прийшли, звідки я це узнав, сказали, що, ну, а ти, мов, з москалем шукає якихось там друзів, і як, бо ми з ним це питання не вирішимо. Значить, ну і потім же ці друзі вже мені позвонили, і ми почали, ну, сказали, хто це, що це, ми почали дивитись. Ну, як 4 місяці тільки був влаштований в Державну фіскальну службу експертом по одягу, виявляти, який він контрабандний чи не контрабандний. І тут же такий кар'єра, зразу начальник митного поста Луцьк, потім заступник Волинської митниці і потім виконуючи обов'язки. Ну, в крайній випадку я опублікував, ну, поки не бачу реакції з їхньої сторони. Ну, ну, що очікуєте? Чим це завершиться все-таки? Ну, побачимо, значить. Крайнім випадку, ну, що вони можуть зробити, це просто призначити виконуючим обов'язки. Тому що кого виконуючий обов'язки, до нього яких можна прийняти міри. А всі конкурси, які там виграють в Києві, я все це відправляю не тільки їм, а остальним там, значить, присилають, значить, кота в мішку висипали, от на тобі, погоджу. Я говорю, ні, шановні, абсолютно такого не буде. Я на себе такі відповідальність брати не буду, тому що люди мало знають, хто підчиняється Києву, хто підкоряється обласній державній адміністрації. Всі здобутки і негаразди б'ють по кому? По мені особисто і по обласній державній адміністрації. Ну і зрештою по пересічних Закарпаттях, певно. Так. Ще одне питання, яке до себе привернуло уваги, теж стосується митниці і блокування саме контрольно-пропускних пунктів. Це тема пересічників, яка ще нещодавно вони блокували і обіцяли, що це буде досить тривалий процес, доки не буде здобуто, ну, якоїсь перемоги, на їхню думку. Тим не менше, розблокували, зараз можна вільно їхати, так, блокували потім, точніше, пікетували обласну адміністрацію. І, ну, який результат цього всього? Я їм неодноразово говорив, шановні, як казав Ющенко, любі друзі, обласна державна адміністрація вичерпала всі свої можливості. Ми звели її, їх з комітетом з питань митної і податкової політики пані Южаніна, яка очолює. Поки це не прийме парламент у вигляді змін до закону, до Митного кодексу України, нічого не буде. Ви хочете уже
сьогодні, зараз. Там є люди прогресивні, розумні, ну є пару людей, які тільки блокада, тільки, ну я говорю, і що це дає? Що це дає Україні, пришвидшує наш вступ до Європейського Союзу чи до безвізового режиму? Що це дає? Нічого не дає. Ну, посиділи, побачили. Ми хочемо, щоб на нас звернули увагу. Я кажу, шановні, щоб на вас звернули увагу, потрібно, щоб ви почаще їхали до Верховної Ради, до комітету Верховної Ради, тому що закони приймає Верховна Рада, ми тільки їх виконуємо. Якщо недолугі закони, то завжди крайніми залишаємося ми. Чому ви не берете наших депутатів Верховної Ради і разом з ними не поїдете? Хай вони зберуть всіх голів своїх фракцій і скажуть, да, є така проблема. І вона зараз не закарпатська, вона все українська. Тому що, будемо казати, оця відсутність безгрішшя якраз і спонукає людей купляти машини за кордоном, дешеві, і приїжджати сюди на, з іноземної реєстрації. Але тут же нічого вони не платять. Ні мито, ні акциз, ні ПДВ, ні митні збори. І тут же їх законодавець заставляє кожні 5 днів їхати. Для чого? Вони теж нічого не платять. Тільки створюють черги. Створюються конфліктні ситуації. Особливо літом, ну, КПП наш Ужгород маленьке і тому подібне. Урегулюйте це питання. Ми звертались до законодавців вже 100 раз. Значить, урегулюйте це питання. Значить, не може громадянин України в'їжджати в Україну транзитом. Якщо транзитом, то дайте йому скільки йому треба. Місяць, і щоб один раз він виїхав звідси, і все. Значить, якщо він приїхав транзитом, куди з України можна їхати транзитом? Кругом країни Євросоюзу, в Росію, і можна виїхати в Білорусі, Молдову. Більше немає абсолютно ніяких причин. А якщо їде транзитом, зробіть норми відповідні. Ніхто, ви знаєте, у нас як, от є проблема, і бачать, що ця проблема, ну, кипить і тому подібне, і ніхто не, до неї не хоче в парламенті братися. От якусь дурницю там прийняти, третє, десяте, бажаючих дуже багато. А от цю проблему, це треба сісти, написати закон. Закон має пройти всі комітети, пройти перше читання, потім підготовити до другого читання, потім має бути підписаний або заветований президентом. Це ж не один день. Ну, я з ними вже наговорився, що в мене голос від того сів. Ну, від того я їм сказав, хлопці, ну, ніхто вас не буде розганяти, ніхто, якби ви якісь там, ви захищаєте свої економічні права і своє право мати власності машину, тому що якщо колись в Радянському Союзі казали, що автомобіль – це розкіш, то зараз без машини є люди, яким вона конче потрібно, а коштів купити. Явно, що мали би вони кошти, пішли би в салон, купили вже розтаможену, заплаченим митом, з усім, з державними номерними знаками або на авторинку і тому подібне. Ну, на жаль, будемо казати, чим менше в людей стає грошей, тим більша спокуса такого автомобіля, купити автомобіль з іноземної реєстрації. Тому це має вирішити, чомусь вони кажуть, що це має вирішити Гройсман. Ну, не може Гройсман постановою Кабінету міністрів змінити закон. Змінити закон може тільки законодавець. Да, Гройсман як
суб'єкт законодавчої ініціативи в цілому Кабінету міністрів може, але потрібно, щоб не дати обіцянки, тому що прийде місяць і люди побачать, що після цих обіцянок нічого нема, то вони звідси вже поїдуть туди під Кабмін і поїдуть під Верховну Раду. Вчора з'явилася буквально інформація, активісти, котрі брали участь в блокуванні, опублікували, що начебто є певна перемога і що пообіцяли їм, знову ж підкреслюю, поки що пообіцяли, що можна буде за 500 гривень в місяць їздити спокійно. Наскільки реальний такий розвиток подій і чи дійсно може тільки бути прийнято таке рішення? Тільки зміни до Митного кодексу України. Тільки через парламент. Ніхто таку таксу не може встановити. Ні Насіров, ні Гройсман, ні обласна державна адміністрація. Тільки Митний кодекс. І тут ще цікаве питання, чи будуть тільки українці платити, чи будуть і ті, хто їде з-за кордону сюди на довший термін, ніж 5 днів, платити по 500 гривень за перебування в Україні? Я повірю все це після того, коли буде прийнятий закон і підписаний президентом України і опублікований в «Голосі України», урядовому кур'єрі, після того він вступає у законну силу. Остальне це все, якщо цілий день сидіти і прочитати інтернет, ну, можна на другий день йти до психіатра, тому що Кашин пише сьогодні, що кому влізе в голову, значить. Тому я з великою обережністю ставлюсь до оптимістичних заяв. Все це хтось сказав, хтось комусь передав. Воно має бути все викладено у виді законопроекту. Поки я такого на сайті Верховної Ради не бачу. Ми кожен день робимо моніторинг всіх законопроєктів, які поступають на реєстрацію до Верховної Ради. Ну, поки що, до речі, якщо оцінювати чисто реальні кроки, які були зроблені, то якраз митниця знову встановила цей паркан, аби не можна було проводити пересічку так, як це було раніше. І тепер треба заїжджати на територію Словаччини, так? От митниця, як ви до цього ставитесь? Митниця в руках вінницьких. От беріть їх і питайте. Вони порушили то, що було сказано президентом України. Значить, я буду в Києві в перших числах грудня. Я думаю, що знайду можливість зайти до президента України і спитати. Це ж було сказано. А потім хтось прийшов і робить якийсь переділ. Нема питань. Я сьогодні не вмішуюсь. От хочу побачити кінцевий результат оцього всієї дурості, яка робиться не звідси, а робиться з Києва. Ну, дійсно, будемо спостерігати. Хай вони ставлять стовпчики, де хочуть, що хочуть. Це їхня територія, територія Державної фіскальної служби України. Я зрозумів. Ще одна цікава новина з'явилася нещодавно про те, що мер Мукачева Андрій Балога написав лист прохання про те, аби йому передати Ужгородський аеропорт на баланс Мукачевської міськради. Ну, я... Чи можете прокоментувати? Ну, що я... Ну, це совісті виборців Мукачева. Людей на такі посади треба вибирати зрілими, а не дитячі якісь пустощі. Причому в нього є міжнародний аеропорт. Так, до речі, в Мукачеві є. Де? Чому не літає? Ще переданий і створений в 91-му році. Ну, вже 25 років пройшло, навіть кукурудзяник звідти до завидувача, до синяка не взлетів. Ну, для чого показувати дурницю і свою безграмотність, коли прекрасно знає, що в чому проблема? Там не є проблема в Україні, в Москалі, чи в аеропорт приймав і приймає. От президент Кучма прилітає на чартерному літаку. Проблема в тому, що коли Словакія підписувала угоду про надання дозволу на використання повітряного простору Словаччини, вона не була членом Європейського Союзу.
Люди не розуміють, що Європейський Союз – це не то, що ти хочеш, робиш і як тому подібне. Це так, як ти продаєш свою хату, ідеш жити до ворчливої тещі в Брюсселі. Значить, і Брюссель встановлює правила. Значить, не встановлює сама Словаччина. Словаччина так пішла і дала нам 15 кілометрів, що ми можемо злітати, значить, і сідати. Значить, але тут має більше вона не може. Ми от 14-15 грудня я знову їду на переговори з міністром транспорту, Державіаслужби, провайдера повітряного простору Словаччини, щоб вони нам дозволили 20, бо деякі літаки не можуть у 15 кілометрів. Друге, є Європейська комісія по контролю за повітряним простором Європейського Союзу. Значить, без його дозволу ніхто нічого не буде робити. Вона сидить у Кьольні, Німеччині. Значить, вона поставила умову одну, значить, зробити повний аудит аероруху. Якщо аерорух наш може керувати повітряному просторі Словаччини, значить, він має мати сертифікат від цієї Європейської комісії. Або зробити відокремлений підрозділ аероруху в Ужгороді. Значить, і от тут ми вперлися, значить, спочатку аерорух дав «да», значить, а потім, тобто, вони виходять з складу аероруху, переходять в склад аеропорту Ужгород, переходять на фінансування обласного бюджету. І тут вони всі дали сьогодні задню. Значить, що ми ще до цього не готові, а як буде? Та буде як? Всі диспетчери аероруху, вони спілкуються між собою на англійській мові. Вони не спілкуються ні на російській, ні на українській. Це такі міжнародні правила установила міжнародна організація з цивільної авіації, ІКАО. Значить, ми говорили, я був два рази на радіо в пана Омеляна. Ну, я йому сказав, ну ви ж керівник їхній, дайте їм команду. Значить, і є третій варіант, але якщо на це піде словацька сторона, щоб вона поставила свого диспетчера тут, або когось наняла з уже існуючих диспетчерів, значить, який буде керувати від імені словацького провайдера повітряним простором при заході літаків і при їхньому розвороті на посадку і тому подібне. Це тему, якщо людина в ній не розбирається, а такого показувати, ну, ми теж, він написав дурню, ми йому відповідь таку же саму написали. Ну, як говорити з людьми, які не розуміються, що така ситуація, що ми на контролі, і це єдиний аеропорт в Україні, де взліт і посадка йде через територію країни Європейського Союзу, яка сама не приймає рішення. Всі думають, що все, вступивши в Євросоюз, там зразу, там всі потрібні узгоджувати з Європейською комісією, значить, і різні міжнародні європейські організації, які з всіми сферами життя, значить, слідкують. От є Інтерпол, в Європі є Європол. Значить, є, нема такого сфери життя, де Євросоюз не взяв під свій контроль. Незважаючи на всю цю складність ситуації, чи є, ну, чи бачення є, коли може вирішитися? Є бачення, значить, ми
Подивимося, до яких ми підійдемо, і я тоді буду, якби воно, ми були власником цього відокремленого підрозділу, тобто обласна рада, обласна державна адміністрація, ми самі би поїхали в Кіолень і подали заявку на сертифікацію. Нате, йдіть, сертифікуйте. Я розумію, чому аерорух не хоче, ну, тому що обладнання в них ще лишилося з радянських часів, значить, і коли Європейська комісія це все побачить, може не дати ніякого сертифіката. І тоді може закритися вся Україна, не тільки міжнародний аеропорт Ужгород. Це питання дуже серйозне. І якщо дитина не має чим бавитися, ну, хай няньку купля і якусь цяцьку, значить, ну, не бавиться аеропортом, якщо вона в цьому нічого не розуміє. Я зрозумів. Ще одна проблема, яка виникла нещодавно, це проблема знову сміття. Чому? Тому що був повінь, так, і дуже багато його знову було відправлено до Європейського Союзу. Ну, проблема одна. Коли ми вибираємо голів сільських, селищних, міських рад, ну, мабуть, не їхня задача, щоб люди зносили сміття, потічки викидали на береги річок і тому подібне. Ну, мабуть, у нас голови сільських рад, ну, я не знаю, кому вони підчиняються. Вони так не можуть самі сьогодні вияснити, чи Трампу, чи Порошенку. Вони рахують, що їх кажуть, що ви мені даєте вказівку? Нас, мене мешканці села вибрали, значить, і я тут знаю, що мені робити. Ну, все це від нашої, будемо казати, такої низького рівня культури. Ну, для чого цього робити? Ну, коли, ну, підіть любе село і скажіть, що прийшла іноземна фірма, хоче побудувати завод по переробці сміття. Ну, зразу перші громадські слухання, ну, закінчаться бійкою, криками, шумами і тому подібне. Ну, явно це не красить ні Закарпаття і не красить Україну. Ну, використовувати і скидати сміття в чи в Латорицю, чи в Уж, чи в Тису. Вчора буквально я був, відкрилася в Лопухові гідроелектростанція. Ну, останнє слово техніки. Ну, спеціально, значить, стоять фільтри, які не дають сміттю, щоб він попав в ту систему турбіни. Да. Тому що вся ця вкладення, багатомільйонні в доларах вилетять у воду. І от вони воно стоїть фільтр такий, значить, і потім автоматично піднімається. Так там тільки одно село Лопухов. Дальше населених пунктів нема, дальше гори. Значить, Боже, в них вже отака яма, вже третя, вони тільки почали, значить, пляшки, всякі речі, які не потрібні вдома, ну, все, що хочете, значить, і побудували невеличкий такий збірник, але виходить, що його замало, це для одного села. Значить, ну, а що нам говорить, якщо у нас майже, ну, от підіть в любе село, пошліть знімальну групу, ви побачите, що всі потічки, ну, перше, заросли. Друге, ну, я вже не кажу, вже ми поміняли їм всі вулиці. Ну, от вони не можуть заказати навіть нових табличок. От вони прийшли, були таблички при Радянському Союзі. Значить,
Ну, що я вам можу сказати? Я, це хай буде на совісті, ще раз кажу, виборців, які таких вибирають, які не можуть в власному населеному пункті навести порядок. Але глобально, чи, ну, я знаю, що ведуться певні перемовини, от, чи є рішення стосовно того, аби нарешті був сортувальний, і ще, можливо, якісь місця для сортування сміття і саме переробки всі сміття? Всі інвестори, які приходять, вони не відмовилися. Ну, всі дивляться за стрибком долар, євро, гривня. От і все. Все тільки впирається в цьому. Тому що більшість хотіла би спалювати сміття і віддавати в єдині енергетичні системи електроенергію, звідти з енергоринку отримувати гроші. Їм менше 22 центів невигідно. Ну, коли вони дивляться на цей стрибок, їм же віддають у гривнях. Значить, якби ви їм віддавали в доларах, їм віддають у гривнях, а вони бачать, що вони не зможуть це законвертувати у 22 цента. От і все. От в чому проблема? Чому це заморозилось? Ну, як заморозилось? На стані переговорного процесу вони все-таки чекають, що наша валюта укріпиться, стабілізується. Їм менше не рентабельно. Значить, їм потрібно отримати гривню, законвертувати, купити на міжбанку долар і відправити своїй фірмі чи своїм господарям як заробіток. От в чому тут вся проблема? Проблема не в тому, що ви бачите, що не може ні одна область, це не то, що не може Закарпаття. Львів уже, як кажуть, хто лінивий тільки не говорить. Якби це можна було, Садовий би це зробив. Але це все залежить, що сьогодні один завод, який ще побудований невідомо коли і невідомо ким, є в Києві, і все, більше по Україні немає нічого. Да, є ці, які сортирують, тобто окрема сортировка сміття. Скло, пластик, зараз ми поклали, перший транш був від Євросоюзу, потім, як завжди, у нас всі гроші, які дає Євросоюз, закінчуються кримінальними справами і тому подібне. Ну, зараз ми дали на міністерство, щоб він дав другий транш, в нього є європейські кошти, щоб добудувати другу чергу у Яношах. Такі є, але вони не можуть прожити на самоокупності. Тобто їх має брати на баланс або міська рада, або обласна рада і тому подібне. Це питання, будемо казати, ну, побачимо. Не буде до Нового року якоїсь зміцнення української валюти, будемо шукати альтернативні інші методи. Ми потопаємо в смітті і не тільки, але нас же ціла мільйони туристів, які так, приїжджають це до бачать, нас, вони це ж теж абсолютно, і воно все йде до збільшення, і явно йде і до збільшення сміття. Добре, повертаючись до теми транспортного сполучення, є ще один цікавий момент. От якщо на заході нашої області все добре, так у Дейді вже, ну, ми почули, що буде ця от дорога добудована, то зі сходу, з боку України якраз, там, де було заплановано будівництво сполучення з Буковеллю, так, з туристичним цим об'єктом, то, наскільки мені відомо, з'явилися теж проблеми, тому що один із схилів Держземгеокадастр віддав під сільські ділянки. Та він не дав. Це якась провокація була зроблена. 8 років не пускали сюди Буковель. Так. Значить, я не знаю чому, тому що з точки зору... Можливо. Та ні. Там абсолютно були меркантильні інтереси. Ну, якщо вони хочуть і за власні кошти, не за кошти області чи інші, 30
тисяч відпочиваючих одночасно. Коло 5 тисяч робочих місць. А це вже не кажучи, хто набудує готелів, там іншої інфраструктури і тому подібне. Значить, ні, спеціально де мав іти центральний траса, значить, дають по два, рідко кому, навіть учасникам АТО не дають 2 гектари. Значить, тут дають по 2 гектара і рівно отак, щоб заблокувати от всю трасу. От. Ну, сказати, що це зробили наші, як його, сепаратисти, чи це план Суркова, чи це ще хтось зробив, це зробили наші. Абсолютно заблокувати. От чому, не можу сказати. Я вже а хто говорю. Ці люди? От ви знаєте, кому належать ці ділянки? Це Закарпаття? Чи це підставні особи. Вони ніколи не були. Значить, двоє воюють в АТО. Значить, і коли почали, підняли їх підписи, значить, де вони розписувалися у воєнкоматі, то вони подали в Держгеокадастр все з підробленими підписами. Це зараз відкрито кримінальне провадження, йде виїмка всіх документів. Ми все через суд це скасуємо. Я розмовляв з керівником Держгеокадастру. Ми зарубали його кандидатуру, яку він хотів сюди нам прислати, якоби прошедша про конкурс. Я кажу, а хто з Закарпаття приймав участь в цьому конкурсі? Де ваша децентралізація, про яку ви говорите? І тут тільки кажете, що Закарпаття не хоче там об'єднуватися. Ви теж давайте ці повноваження. Не може земля, яка сьогодні 85% всієї землі, то 54 ми маємо ліси. Значить, 85% всієї землі в селах, які мають статус гірських населених пунктів. То скажіть, ці 3 жителі Мукачева написали, що для випасу худоби... Це, до речі, жителі Мукачева? Мукачева, для випасу худоби. Значить, коли пішли, я попросив поліцію, щоб пішли, кота дома навіть нема, значить, і 350 кілометрів від Мукачева до того місця. Як вони ту корову будуть гнати і будуть там її випасати? Ну, це абсолютна дурниця. Ну, це зроблено, ну, не мені це зроблено. Значить, губернатори міняються, але тот губернатор, який зробив і, будемо казати, взяв всю відповідальність за те, що Буковель появився, вже помер, але Буковель лишився. Ніхто його не в мішки не погруз і нікуди в Дніпропетровськ не повезе і тому подібне. Не потрібно цього робити. Ну, ви знаєте, часом людська дурість, заздрість, вона просто не має меж. Ну, але хрест ще не кладемо на цьому проєкті. Ні, ми це все через суд. А якщо суд прийме рішення, що от правомірно все було? А як суд може прийняти друге рішення, якщо там подані документи, на одному одна підпись, на другому друга, на третьому третя. Там так спішили, що просто насмішили самі себе і тому подібне. Здається, ви... Суд скасує всю цю реєстрацію, і на тому їм дадуть, як учасникам АТО, але дадуть в іншому місці. Ну, будемо сподіватися, що дійсно суд адекватно буде розглядати цю справу, і вона завершиться позитивно, скажімо так. Я особисто буду представляти інтереси області в суді, так що... Будемо на це сподіватися. Добре. Ще один цікавий момент стосується вирубки лісу і те, що поліція, здається, опублікувала інформацію про те, що там начебто з порушенням взагалі еквівалентом в 2,6 мільйони гривень, так було. Поліція хоча б бачила ліс, хоч я їм екскурсію організую в ліс.
Тому що мені таке враження, що вони сидять в кабінеті і пишуть дурницю. Значить, явно сьогодні всі засоби масової інформації, будемо казати, як топ-новину на 2,6 мільйонів лісівники. Це стосується Березнянського району. Так. Значить, так, але подивіться, візьміть фахівця. Я сам поїхав туди подивитися. Пні мінімум. Ну, 2 роки – це мінімум цим пням. Значить, ну, то це кажуть фахівці. І друге, зрізали, коли вони знаходились в об'єднанні «Агроліс». Це я прийшов, підняв всі документи, що ще у 2013 році було підписано постанова Кабміну ліквідувати «Агроліс» і передати його в Державне агентство лісових ресурсів з боями, з, будемо казати, такими, ну, але факт став, що ми забрали це все. Але що забрали? Забрали пні, кущі лишилося і пасовиська від агролісу. Остальне все вони розікрали і повивозили за кордон. Так от їх, хай, чому поліція, не розібравшись з ситуацією, значить, займається абсолютно розповсюдженням інформації. Ну, хай підуть журналісти і подивляться самі на тот пень. Ну, так то видно, коли він, навіть на фотографіях показують, що він вже трухлявий. Ну, так що ми відкриваємо Америку, сидя дома на... Бо тому, що деякі інтернет-видання в нас з одного співробітника, який не виходить з кімнати, от щось почув, вже починає строчити, значить, а люди на сьогоднішній день у це вірять. Дуже просто болюча тема, і вже декілька разів публікувалися ці от зображення з повітря, так, навіть відео про те, що вирубки є, і ну, десь це вони продовжуються. Міністр екології, який теж закінчив вищу школу СБУ, значить, в лісі теж, мабуть, ніколи не був, в дитинстві і тепер. Значить, я його запрошую, тому в мене ще велике питання до виноградників, які він ніяк не може зняти заборону на то, що не підлягають роздержавленню такі великі, як радгоспзавод Мукачевський, Мужиєво, тобто, не вичаюсь, Мужиєво, Бобовище, Ліанка, інші, значить. От він не дає це зробити. Чому? Бо там куча, тисячі гектарів землі, де би мав би, ми могли би з Криму перенести виноградну столицю сюди, на Закарпаття. От із-за таких, які прийшли і нічого в цьому не розуміють, ми цього зробити не можемо. Так він рішив зробити сенсацію. Сьогодні, коли почали розбиратися, накладати, ну так, вибачте, якщо людина ніколи не була в лісі, то вона знає, що в ліс має галявини, має полонини, має... І як він визначив, це законні рубки чи незаконні рубки? От зараз 22 чоловіка мають приїхати. ГПУ вже відмовилося, побачило, що це авантюра. Всі, хай провірять. Значить, абсолютно, я перший сказав, для чого це було робити? Якщо це ви рахуєте, то по кому ви робите удар? По мені? Ану, покажіть мені головного спеціаліста, департамента, управління, яке в адміністрації відповідає за лісове і мисливське господарство. Відповідає Кабінет міністрів. Що ви самі на себе лиєте бруду? Значить, Державне агентство лісових ресурсів входить у Міністерство агропромислового комплексу, який очолює Кутовий, значить, назначають жіночку, яка працювала начальником юридичного управління
при біглому міністрі агрополітики Присяжнюку, який десь відсиджується в Росії, а вона ще тут захищає його хвости і інтереси і тому подібне, яка теж ні разу в лісі не була, тому що має юридичну освіту і очолювала приватну юридичну компанію і тому подібне. От вони зробили цирк, як кажуть, на Гуцульщині на дроті. Значить, ну, ви знаєте, я завжди привожу такий анекдот, значить, оце в адрес Кутового і в адрес його міністерства, і всім, хто там на Кабміні хлопав, що приїжджає в Гуцульське село пересувний цирк, значить, і медвідь їде на велосипеді, і один вуйко каже: ну що, вуйко Штефане, можна ж навчити медвідя кататись на мотоциклі? Він каже: то правда, що можна. А чи можна його навчити ремонтувати той мотоцикл? Ото питання. Ви знаєте, наробити сенсацій на сьогоднішній день великого розуму не потрібно. Сьогодні всі від цього відмовилися, ніхто не знає, звідки ця карта взялася. Значить, тому що наклали, то вийшли полонини або рубки, які були зроблені 5, 6, 7 років тому назад. Значить, хто визначив поняття, законно чи незаконно, це має прийти комісія Державного агентства лісових ресурсів, Мінпродполітики, які очолює Кутовий, значить, хтось з заступників міністра, має прийти Держгеокадастр, то десь більше 20 тисяч гектарів є безхозного лісу на Закарпатті. Ми просимо Київ і Держгеокадастр, поручіть, прийшліть фахівців, облікуйте цей ліс, щоб ви могли його передати до того чи іншого держлісгоспу. Іначе, навіть людина його спиляла, вкрала чи порубала на дрова, вона не буде відповідати, тому що кому заданий збиток? Це ліс, він скаже, та це самосів, це птиці розносили, воно не має власника. Значить, цього робити ніхто не хоче. От кожен хотів би показати якусь сенсацію. Я хочу, ми, я думаю, ще зустрінемося у вас на телебаченні, я розкажу про результати роботи цієї комісії. Значить, ну, робити з когось дурнів, а потім самі себе пошивають в дурні, абсолютно я, як голова обласної адміністрації, просто не дозволю робити посмішище з Закарпаття. Якщо ви в цьому не розбираєтесь, підіть, все то біда, що в нас все партійні квоти, значить. Знає він, не знає, але якщо він член правішої партії, то все, його можна хоч сьогодні за штурвал космічного корабля на Байконур, і він злетів на місяць, на сонце, на Марс. Ну, тому що він член тої партії, яка постійно правильно голосує. Ну, що я можу вам на це все сказати? Ми вже майже про все поговорили. На завершення одне питання, воно дуже важливим є. Які прогнози, які пріоритети на наступний рік в плані бюджетному? Тому що, можливо, вже ви зрозумієте, з чим прийдеться працювати. Ну, перше, зараз ми все кинули закінчити рік. І ми закінчимо. Так. Ми хочемо вийти по нулям, щоб ми не було нікому. От 2015 ми закінчили по нулям. 2016, який би він тяжкий не був, ми закінчимо по нулям. Значить, де не вистачає, що не вистачає. От я другого їду в Київ і звідти не приїду, поки я не вирішу всі ці питання. Рік має бути закритий. Ми не маємо лишити борги. В першу чергу бюджетникам, всі, хто працює на державу, держава має розрахуватися так, щоб люди ще отримали і хоча б аванс за січень 17-го року і мали з чим святкувати і Новий рік, і Різдво Христове.
21-го, можливо, там буде змінена дата, будемо бачити, ми готуємося прийняти обласний бюджет. Що там, ну, зараз слідкувати не можу. Я майже кожен день дзвоню в Київ, ну, там то було, вже нема, то перетягли звідти, то туди. Воно вже буде видно, коли, думаю, 8-го почнуть розглядати бюджет у другому читанні. Що це не буде така у нас як новинка, що ми прийшли 1-го, значить, після святкування Нового року, зустрічі, проводи 15-го і зустрічі 16-го, і взялися за голову, Господи. Що вони там ночі наприймали? Я думаю, що це буде прийматись днем, буде воно, ну, що, нагрузка буде, я думаю, що ПТУ нас заставлять всі взяти, це дуже велика нагрузка на бюджет. Представте собі, це великі радянські комплекси і тому подібне. Ну, відмовитись від них, а куди дітей, діти, не всі можуть вчитися в університетах, чи всі в Словаччині, Угорщині, Польщі, Чехії і так далі. Є люди і сироти, і є з багатодітних, малозабезпечених сімей. Їм теж потрібно. Ми хочемо, і коль ми вже даємо фінансування, давайте нам це все в комунальну власність, то ви хочете з Києва і керувати, І не платити. Ну, так абсолютно не буває. Там є багато новацій щодо медицини, щодо освіти і тому подібне. Тобто вони так хочуть платити вчителям заробітну плату, десь бібліотекарів, технічних працівників, інших перекласти на місцеві бюджети. Ну, я ще раз кажу, це все так рухається. Я так розумію, що ми маємо дочекатися вже рішення парламента, і тоді можна буде бачити. Ми маємо дочекатися, тому що є різні групи впливу, є різні інтереси, є різне розуміння або і нерозуміння. Якби я би був, я би зібрав всіх голів обласних державних адміністрацій, вони краще бачать, що воно, і тому що тут як та пожежна команда, потрібно постійно ходити і, як кажуть, гасити, де воно не мало би бути якогось загорання. Ну, на жаль, я ще раз хочу сказати, ніхто з нами не... Ми даємо пропозиції, ну, ми не знаємо, враховані, вони не враховані. Це є на особистих контактах, там, з головою бюджетного комітету, з тим, ну, він теж, тому що... Сьогодні прийшли, проголосували там на бюджетному за то. Завтра друга група прийшла, переговорила, проголосували за інше. Ну, побачимо, не так довго лишилося абсолютно чекати. Ми за те, щоб бюджет був реалістичний, бюджет був не проїдання. Цього року, на жаль, ми на 90% мали бюджет проїдання і тільки 10% на бюджет розвитку. Якщо б ми прийняли такий бюджет, щоб хоча б 50% ми проїдали, а 50% вкладували в економіку, інфраструктуру і розбудову Закарпаття, ну, я би був самою щасливою людиною.